який ми за хвилину передамо уважі нашим шановним глядачам, здійснювався великим накладом праці і енергії на протязі 15 років. Авторові фільму довелось покрити десятки тисяч миль під час інтенсивних подорожей вздовж і поперек океанів та п'яти континентів, проміряти десятки країн, побачити численні міста і селища, не кажучи про такі місця і закутки земної кулі, де рідко або й зовсім не ступала нога цивілізованої людини. Окрім небувалих відстаней, авторові довелось поборювати всілякі труднощі при реалізації свого широкого задуму. Представлення і порівняння життя людей і народів в різних частинах світу, на тлі різної природи і різного клімату, в країнах з найрізнішим рівнем життя. Все це вимагало багато сил, витривалості і твердого рішення довести задумане діло до переможного кінця. Тож запрошуємо наших шановних глядачів до спільної подорожі «Доля народів». Ось перед нами Дизніленд. Казковий і чудовий заповідник, який дає радість і розвагу не тільки нашій дітворі і молоді, а всім відвідувачам без різниці віку. Широкий задум утворення такого заповідника був викликаний і здійснений нашим земляком Володимиром Діснеєм, який привіз до Америки свій великий талант митця і передав його вдячним американцям. Починаємо нашу подорож з берегів славних З'єднаних держав Північної Америки, наймогутнішої і найпередовішої країни світу, великої демократичної держави, що нещодавно відзначила 200-річчя своєї незалежності. З'єднані держави Америки займають величезну поверхню, а саме понад 3,5 мільйона квадратних миль. Начисляють понад 220 мільйонів населення. Своїм загальним національним доходом та життєвим рівнем громадян займають перше місце в світі. Продуцент фільму Ярослав Кулинич з дружиною Наталею та дворічним сином Зенем мають першу зустріч в Дизніленд з українцями, панством Святославом і Марією Шумськими та паном Сказковим. Першою країною, яка гостинно приймає нас, мальовнича, повна краси і поезії Мексика, що постала на руїнах великих і добре розвинених індійських цивілізацій майя і ацтеків. Нині Мексика займає поверхню понад 760 тисяч квадратних миль з населенням понад 64 мільйони жителів. Мова в країні іспанська. Зокрема, від половини поточного століття Мексика змогла відзначити великий економічний і культурний поступ. Тисячі туристів мають змогу подивляти архітектуру прекрасної столиці Мексико-Сіті. Місцеві розкішні курорти світової слави, чудові краєвиди та й самі мексиканський народ. Ось сонячне місто Акапулько, яке приваблює гостей з усіх кінців світу своїми лагідними, надокеанічним кліматом, своїм барвистим краєвидом і завжди ясним небом. Гаваї – це один з 50 штатів Сполучених Держав Америки, положений в субтропічній зоні Тихого океану, який по праву називають раєм на землі. Гаваї начисляють понад 900 тисяч мешканців, які проживають на території поверхнею майже 6,5 квадратних миль, стали 50-м штатом 21 серпня 1959 року. Той, хто відвідав Гаваї, ніколи не забуде їх чудового побережжя, лагідної прозорої хвилі, що набігає на берег, затінений пальмами, а зокрема,
не забуде гавайок, які славляться на увесь світ своєю красою, співучістю і своєрідними танцями. Перед нами Таїті, один з найбільших островів групи на Тихому океані, недалеко від Гаваїв. Капітан Кук, який їх відкрив і назвав в честь наукового товариства Товариськими островами. На Таїті проживає приблизно 20 тисяч мешканців. Уся група Товариських островів начислює понад 30 тисяч, з яких більшість – полінезійці. Таїті відомі своїм чудовим кліматом. Недаремно на острові довгий час проживав і творив видатний французький мистець Поль Гоген, що залишив неоцінювані нині на мільйони образи з Таїті. Від половини минулого століття Таїті стало посілістю Франції і по нинішній день становить частину заморських володінь Франції. Ось ми причалили до мальовничих берегів групи островів Фіджі в південній частині Тихого океану. Всіх островів цієї групи начисляють 250, однак тільки одна третина з них населена людьми. Поверхня Фіджі – понад 7 тисяч квадратних миль, населення – близько 550 тисяч чоловік. Фіджі були британською колонією від 1874 року, але в 70-му році стали самостійною державою. На острові продукують цукор, кокосові продукти та інші вироби і товари, призначені для експорту. Фіджійці відзначаються лагідною вдачею. Вони дуже гостинні і приязні. Славляться своєю кухнею, що здебільшого складається з гарно приготованих продуктів океану. Фіджійці мають високорозвинений мистецький смак. Плекають чудесні танці. Нова Зеландія – країна кип'ячих гейзерів, вулканів, гір. Поверхня Нової Зеландії – понад 103 тисячі квадратних миль і населення – понад 3 мільйони чоловік. Колишня британська колонія стала в 1947 році суверенною державою. Життєвий рівень дуже високий. Головним заняттям жителів – високорозвинене хліборобство, яке успішно експортує свої вироби, зокрема м'ясо і молоко. Первісне населення становлять маорі – полінезійський нарід високої культури, який сильно потерпів внаслідок насилля колоністів і недуг, щойно віднедавна число маорі почало зростати. Оригінальна культура і мистецтво маорі кладуть помітний знак на життя країни. В Новій Зеландії проживає понад 300 українських родин. Наближуємось до Австралії. Це країна емігрантів, що колись була британською колонією, а з 1901 року належить до Комонвелту як самостійна федерація. Вона складається з 6 штатів і 2 територій. Поверхня Австралії дорівнює майже 3 мільйони квадратних миль. Населення – коло 14 мільйонів чоловік. Сідней. В цьому місті живе і втішається свободою та високим економічним рівнем понад 5 тисяч українців. Тут постав перший український часопис «Вільна думка». Бачимо сіднейську модерну оперу. Столиця Австралії – Канбера.
Це нове місто недалеко Сіднею, яке швидко розростається. Ось воєнний музей. А ось автор цього фільму біля підводного японського човна. Гостюємо в місті Аделаїда. В ньому живе понад 4 тисячі українців. Вони мають свої церкви, школи, культурно-громадські і спортові організації. Ось вони беруть участь в релігійному святі на чолі із своїм душпастером отцем Качмаром. В Австралії живе понад 30 тисяч українців, які оселилися в таких містах, як Канбера, столиця, Перт, Західна Австралія, Аделаїда, Південна Австралія, Мельбурн, Вікторія, Сідней, Південна Валія, Брізбен, Квінсленд та на островах Тасманія. Мельбурн. Перед нами український народний дім, де гуртується наша громада і відбуваються національні імпрези. Ось українці Мельбурна беруть громадну участь у святі роковин гетьмана Івана Мазепи. Бачимо владику Варлама. Промовляє інженер Ярослав Булка, мистецький керівник свята. Виступає танцювальна група під керівництвом Євгенії Андрухович. Мистецьке виконання народних танців викликало загальне захоплення. Аборигени – люди, які перебувають ще на зовсім первісних щаблях культури і цивілізації, і здебільшого її не сприймають. Ця група населення привертає до себе велику увагу науковців і дослідників, які вивчають спосіб їхнього життя, побуту і звичаїв. А ось український митець професор Володимир Савчак, який багато уваги присвятив досліду життя аборигенів. Його праці високо ціняться австралійською наукою.
прийшли попрощати панство Саракули із своїми синами та їх мама пані Гуляк. Пластун сеньор Свідерський з новацьким відділом та панство Тягнебіди. Японія. Ми прибули до Осака, одного з найбільших портів Японії. Поряд з портами Токіо, Йокогама, Кобе, з Осака відбувається експорт японських виробів у весь світ, завдяки чому життєвий рівень японського значно підвищився і є нині одним з найвищих. Японія охоплює 4 великих острови. Її поверхня дорівнює понад 143 тисячі квадратних миль, населення понад 112 мільйонів чоловік. Як бачимо, Осака – місто підприємців, діячів індустрії, рухливе, повне життя. Летимо до Токіо, що є столицею Японії і одним із трьох найбільших міст світа. Населення його дорівнює близько 12 мільйонам чоловік. З приємністю відзначує автор фільму Ярослав Колинич велику гостинність і доброзичливість японців. Його японські і китайські приятелі оточували його великою увагою і служили завжди порадами і гостинністю. Ми попали в розгар національних і релігійних свят Японії і були захопленими свідками величавих походів і караванів. З Японії наш шлях спрямований на Формозу, або Тайван, що є країною національного Китаю. Має під своїм контролем 13,5 тисяч квадратних миль і населення понад 16 мільйонів чоловік. Столицею Формози є Тайпей. В країні проживає багато втікачів з властивого Китаю, а також із Індокитаю. Завдяки допомозі Америки економічний рівень Формози дуже високий. Бачимо, як китайці вже з молодих літ вправляють самооборону. Гонконг – це величезне місто, де живе понад 4,5 мільйонів мешканців і до цього часу є коронною колонією Великобританії. Він становить собою дуже важливий стратегічний і політичний пункт, оскільки положений близько кордонів Китаю і в той же час є вільним демократичним містом. Головним ринком збуту для досить пожвавленої торгівлі, яку веде Гонконг, є Сполучені Держави Америки. Тут живе понад 20 тисяч англійців і велике число утікачів з комуністичного Китаю, яке постійно зростає. Як бачимо, життя цих утікачів нелегке. Вони вибрали свободу, незважаючи на великі злидні, тяжкі житлові умови у примітивних спорудах на самій воді, а часто і голод. Філіппіни. Республіка Філіппіни охоплює поверхні 115 тисяч квадратних миль з населенням понад 43 мільйони чоловік. Це архіпелаг в складі двох островів, положений в лагідному тихоокеанському кліматі, багатий у мінеральні запаси, як золото, срібло, цинк, нікель, залізо. Від 1898 року Філіппіни, що були раніше іспанською колонією, перейшли під володіння З'єднаних Держав Америки, а 4 липня
1946-го були приголошені самостійною державою. Ось бачимо рибалок, які живуть з моря. Ось примітивні споруди на воді, в яких проходить життя філіппінця. Ось праця на плантаціях рижу, які треба обробляти руками і своїми ж руками подавати воду, якої так часто бракує. Бачимо, як примітивним плугом орють землю під урожай. А щоб був добрий урожай, жінки та мужчини модерним способом поливають ярину водою. Незважаючи на природні багатства і відносно швидкий зріст промисловості, значна більшість населення Філіппінів терпить очевидну нужду і живе в дуже примітивних умовах. Зокрема, це стосується хліборобів, які працюють за старим відсталим способом, покладають на працю рук, а не на машини. Ми відвідуємо філіппінські села, де дуже в примітивних умовинах ще й сьогодні живе в біді і нужді населення. Перед нами найбільший архіпелаг світу, що становив колись так звану Голландську Західну Індію – Індонезія. Архіпелаг охоплює близько 13 тисяч островів, з яких найбільші – Джава, Суматра, Сулавезі і Калімантан. Поверхня – понад 700 тисяч квадратних миль. Населення перевищує 133 мільйони. Нас вітає столиця Індонезії – Джакарта. Вражає велика мішанина народів і рас, які складають індонезійську націю. Пляжі, де можна вигідно плавати без купального одягу. Як колись наші чумаки їздили волами, так і тут бачимо господарів, які їдуть возами в поле на працю. 80% населення займається рільництвом. І хоч природні багатства країни величезні, однак вони належно не використовуються, і промисловість тільки починає розвиватися. Хати на селі будуються з дрощі. Ці жінки йдуть до праці. Вони малюють взори на полотні. Транспорт матеріалів, який на плечах відсилається до крамниці. Модерна фрезєрня. Мужчина несе морожене дітворі, що нетерпеливо чекає на нього. О
ох, яке смачне! Індонезійці задовольняються скромною поживою, ведуть життя, яке в інших країнах вважалося б надто убогим. Однак нарід сам по собі є здоровий, працьовитий, ввічливий і гостинний. Сінгапур. Наша найближча мета подорожі – Сінгапур. Це незалежна острівна республіка на просторі 226 квадратних миль з населенням понад 2 мільйони осіб. Одночасно це найбільший порт Південно-Східній Азії. Населення Сінгапуру складається на 85% китайців, 14% малайців і 10% індійців, цейлонців та інших. Сінгапуром дуже цікавляться туристи, і на протязі одного року це місто відвідує в середньому 1 мільйон туристів. Життєвий рівень в Сінгапурі дуже високий. Бангкок – столиця Таїланду, одної з країн Південно-Східної Азії. Це місто являє собою дивну мішанину старовини і модерного часу. Таїланд займає поверхню майже 199 квадратних миль. В ньому проживає близько 42 мільйонів чоловік. В цій країні багато природних багатств. І внаслідок розвитку місцевої індустрії та доброго стану хліборобства, життєвий рівень населення Таїланду значно вищий, ніж у сусідніх країнах. Тяжка праця над водою. Транспортують кокосові горіхи до крамниць. Балет тайландських дівчат. Пакистан. Ми прибули до столиці Пакистану – Карачі. Таким чином, ми вже далі на заході, на азійському субконтиненті, який цілковито відмінний від усього, що ми бачили досі. Пакистан з поверхнею близько 400 тисяч квадратних миль начислює понад 72 мільйони 350 тисяч населення. До 1947 року Пакистан був британською колонією. Відтак домінію, а від 23 березня 1956 року проголосив себе незалежною республікою. Від 1971 року Східний Пакистан відділився і проголосив себе республікою Бангладеш. 80% населення займається хліборобством. Країна продукує і вивозить рис, пшеницю, вовну, олії, тютюн, цукор. Хоч в країні є значні мінеральні багатства, вони не є достатньо використані. Більшість населення – мусульмани.
впадає в очі неймовірна бідність народу. Злидні і недолю, примітивні умови життя і побуту зустрічаємо на кожному кроці. Бачимо бурхливе та рухливе життя в місті Карачі. Люди з'їжджаються з довколишніх сіл, щоб продати свої продукти. Таким способом стрижеться овечі. Їдуть на ярмарок, пакистанські села. Тут зверніть увагу, як людина живе ще в 20 столітті. Таке мале сотворіння, як осел, мусить такі великі тягарі переносити. Наладовують дрова на верблюда, щоб можна завести до міста та продати. Керниця. Дівчата носять воду на голові. Мужчини наливають воду та перевозять до своїх селищ. Відбувається загальне прання над передмістям Карачі. Ось перед нами старовинні храми в Нью-Делі. Ми в найбільшій країні субконтиненту, яка займає поверхню 1 230 000 квадратних миль, тобто приблизно третину З'єднаних Держав Америки. Населення Індії дорівнює 610 мільйонів чоловік. Річний приріст населення – 2%, що сприяє дальшому поширенню злиднів, недостачі харчів і житлових будинків. Хоч Індія, яка раніше була британською колонією, здобула повну суверенність в 1950 році, доля індійського народу не зазнала покращення. Приблизно 80% її населення – хлібороби, які постійно терплять нужду і нестатки внаслідок посух та інших стихійних нещасть. Індія сьогодні переживає поважний перелом своєї історії. Йде боротьба між старим і новим способом життя. Перед відповідальними чинниками країни виринають щоденні проблеми, які тяжко розв'язати. Економічна криза, яку спостерігаємо на вулицях і площах міст, по селах і селищах, ще не переборена, і сторонній спостерігач іноді з жахом дивиться на страшну відсталість і разючі контрасти в індійському суспільстві. Ми виїхали за місто Нью-Делі і натрапили на місце, де робітники працювали над фарбуванням полотна. Щоб посіяти риж.
Жінки на плантації рижу. Молоді хлопці тренують верблюда. Виїжджаємо в передмістя Бомбею. Бачимо, в яких примітивних умовах живе населення. Безробіття тут дуже високе. Діти сидять біля батьків, бо не мають змоги йти до школи. Дівчина 13-14 років. Сама ще дитина, та вона вже мама. І ось ми маємо змогу побачити щоденне життя індійців. Бачимо їх боротьбу за шматок хліба, за дах над головою, за школи для дітей. Треба надіятись, що ця велика і багата країна, яка має за собою тисячі літ історії і культури, вийде з цієї кризи переможцем. Ми відвідуємо міський шпиталь. Продуцент фільму Ярослав Кулинич придивляється, як місцевий лікар в страшних санітарних умовах намагається подати допомогу хворим та калікам. Відвідуємо селянську індійську господарку, де відбувається наводнення землі.
Дівчата та діти беруть воду для кухонного вжитку та для прання. Господар годує волів. Ми в гостині великої індійської родини, де нас дуже щиро приймали. Найстарший в родині, який має понад 100 років, курить файку. Столяр робить плуг до арання. Запрягають волів та їдуть орати. Відбувається орання поля. Сапають землю. Під час обіду робітники, щоб заощадити тютюну, по порядку курять файку. Жорна відрізняються від наших. Тут, як бачимо, жорна стоять прямо на землі, і жінки мелять зерно сидячи, коли у нас мололося стоячи. Жінки працюють, виробляють своє полотно. В дарунку вони передали Ярославові Кулиничу свого виробу рушник. Не прийняти дарунок було б великою образою для цих жінок. На нашому горизонті з'являється новий континент Неозора Африка. Це будуючи молодими силами континент, який хоче творити нове і незалежне від нікого життя власними силами. Перша наша ціль – Кенія з її столицею Найробі. Колишня британська колонія в 1960 році стала суверенною державою. Кенія нараховує понад 13 мільйонів жителів, які живуть на території понад 224 тисячі квадратних миль. Залишаємо чепурні блоки столиці і подаємось вглиб країни. Зустрічаємо, як бачите, інший світ. Це не Африка, яка тільки стоїть перед порогом нового життя. Нужденні мазанки хати, в яких живуть селяни Кенії, приречені до важкого труду на малопродуктивній землі. Хоч автомобілі пролітають головними шляхами країни, але тут ще володіють первісні відносини. Тут люди живуть, як жили на світанку історії. В таких умовах та ліплених хатах живуть ще сьогодні примітивні племена Африки. Thank you.
жінки, діти, чоловіки допитливо дивляться на нас, але їхнього світу, їхньої душі не зглибимо. Спостерігаємо, що тут мужчини носять волосся на голові, а жінок стрижуть на голову. Маємо молодого хлопця, який нам демонструє закладання дерев'яних кульчиків на уха. Недалеко від людини в Кенії живуть звірі. Кенія завжди притягає до себе любителів сафарі з усього світу. Ми підстерігаємо об'єктивом життя природи. Ось наш продуцент опинився серед африканських красун. Кращі танцюристи Кенії показують своє мистецтво, початки якого сягають в далекі віки. Крила літака переносять нас далеко на північний захід. Прощавши Кенію, ми летимо до Сенегалу, колись французької території, яка спочатку належала до Федерації Малі, а відтак в серпні 1960 року стала цілком незалежною. Поверхня обіймає понад 76 тисяч квадратних миль. Населення 4 мільйони 300 тисяч. Місто Дакар має ще й досі характер французького міста, і довге перебування в складі Французької імперії ще помітне. Перед урядовим будинком – вартовий у барвистій уніформі. Жінки на головах носять продукти на продаж до міста, і майже в кожної на плечах маленька дитина. Тут жінки відзначаються особливою красою. Дівчата в мальовничих одягах, гарні і принадні.
Ми віддаляємося від міста і попадаємо в селище, де живе місцеве населення. Як бачимо, тут хати будовані переважно з соломи. Майстер працює над довбанням човна для риболовлі. Африка, Марокко. Ще більше на північ, і ми опинилися в іншому, новому для нас світі. Це арабська країна, яку тільки невелика смужка води відділяє від європейського континенту. Султанат Марокко займає понад 171 тисячу квадратних миль з населенням понад 17 мільйонів чоловік. Марокко – рештки великої арабської держави, що виникла в 7 столітті і охоплювала нинішню Іспанію та північний берег Африки. На нас повіяв орієнтальний дух. Бачимо пишноту султанських резиденцій і палаців, які охороняють кінні варти в мальовничих костюмах. Місто Рабат славиться своїм султанським палацом, якого стіни і стеля викладені золотом. Струнки будівлі в арабському стилі. В 1956 році Франція зреклася протекторату, і Марокко стало незалежною державою під управлінням султана Хасана ІІ. Марокканські міста Рабат, Касабланка, Танжир, Маракеш дуже мальовничі. Життя в них кипить. Араби – народ підприємчивий і життєрадісний. Зовнішня європізація не приховала душі цього народу і його національних традицій. Касабланка – велике портове місто. Вулиця, де можна купити золоті вироби. Щоб відсвіжити себе, то марокканці продають на вулицях джерельну воду. В парку бачимо, як люди відпочивають. Жінки, які переважно мають накрите обличчя, то тут в парку, де не проходить так багато людей, вони дозволяють собі осунути накриття обличчя. Перелітаємо на схід, до Ізраїлю. Як відомо, ця держава постала в 1948 році і сьогодні займає територію 34,5 тисяч квадратних миль із населенням 3,5 мільйона чоловік. Мета нашої подорожі – Єрусалим і святі місця. Тут живе 304,5 тисяч мешканців.
Прегарний вид міста, в якому модерні будівлі поруч з дуже старими кварталами, що нараховують не одну тисячу літ. Ми спиняємося коло муру плачу. Тріумфально в'їжджає на ослі до Святої Землі із своїм почотом маестро Василь Авраменко у своє 80-ліття. На третьому ослі бачимо його фільмовий виряд та приладдя для танців. В самому Єрусалимі, недалеко від муру плачу, маестро Авраменко відтанцьовує український танок перед очима численної юрби. Велику енергію має ця людина, яка зробила так багато для українського хореографічного мистецтва і для України. Після виступу маестра Авраменка жиди почали і собі пробувати гопака. Мечет, храм Омара на місці давньої святині в Єрусалимі. В Єрусалимі наш продуцент зустрічає групу українців, що відбувають прощу до Святої Землі. Прощу очолив отець Шамбелян Мирослав Харина. Були священники отець Тома Бареляк, отець Григорій Дубицький і отець Петро Подоляк. В групі було 32 особи. Хресна дорога в Єрусалимі. Схвильовано мандруємо місцями, де колись ступав Ісус Христос. В цій церкві міститься гріб Ісуса Христа. Витанія – місце, де Христос воскресив Лазаря. Тут, глибоко в підземеллю, є гріб Лазаря. Вибираємося автобусом в околиці Єрусалиму. Відвідуємо Мертве море. Паломники купаються в теплих хвилях. По дорозі до Єрусалиму відвідуємо полковника Кравцева з родиною.
Полковник Кравців перебував в Ізраїлі у відрядженні Об'єднаних Націй. Їдемо до Назарету. Яке незабутнє враження. По дорозі до Назарету оглядаємо воєнні залишки, танки та інше знаряддя. Назарет, де жила свята родина. Тут дім Пречистої Діви Марії. Грецька православна церква в Назареті, де є криниця Пречистої Діви Марії. З неї маса прочан та місцевого населення п'є воду. В Назареті багато вузеньких вуличок. Декілька років тому владика Ярослав Габро заснував в Назареті українську католицьку парафію та приділив отця доктора Рожка парохом. Паломники відвідали отця Рожка. Він виконує велике завдання і, між іншим, допомагає бідним дітям, які живуть біля парафії. Пливемо корабликом по Галилейському озері. Величезне зворушення на обличчях паломників, які щасливі перебувати на місцях, де вчив правди Христос. Над Галилейським озером в Капернаумі відбувається служба Божа, де прочани приступили до святого причастя. Із зворушенням прощаємося з святою землею. Повз нас майнула Гайфа, визначний порт. Бачимо узгір'я Кармеля та інші мальовничі краєвиди Ізраїля. На цьому місці продуцент фільму дякує докторові Сидорові Чарторийському та пані Марії П'ятці за допомогу при перевезенні фільму із Ізраїля. Єгипет – країна старовинної тисячолітньої культури, колиска науки і цивілізації. Сьогодні Єгипет обіймає площу 386 872 квадратних миль з населенням понад 38 мільйонів чоловік. Історія Єгипту складна і бурхлива. Вона сягає на 4 тисячі літ перед Христом. Єгипет – тривалий час колонія Великобританії, а відтак васал під її протекторатом став незалежною державою 1956 році. Нині це країна в повному розвитку, однак її сучасна історія багата ускладнення та конфлікти, включно з війнами. Мандрівник оглядає залишки стародавньої єгипетської цивілізації, піраміди і сфінкс. Річну ріку Ніль. Єгипетський народ бореться за краще життя. Однак поступ в цій країні пов'язаний з труднощами, які країна старається подолати. Александрія – це великий порт. Міста Каїро і Александрія мають мішаний характер, де європейські впливи поєдналися з місцевими і орієнтальними. Бачимо палац колишнього короля Єгипту Фарука, який був примушений в 1952 році зректися престолу і піти на еміграцію. Ось тут, біля палацу, ми з арабськими колегами споживаємо скромний обід. Селяни на возах їдуть до міста. Нас манить відвідати села єгиптян.
бачимо нелегкі життя єгипетських селян, які становлять значну більшість населення. Бачимо, в яких примітивних умовинах живе населення. Відбувається орання землі. Виглядає так, що це кам'яна доба, а не 20-те століття. Наводнення землі. Так, цей чоловік ціле своє життя працює при наводнюванні землі. Він нічим не є, тільки фізичним знаряддям. Така його доля. Єгипет є одним з головних продуцентів бавовни в світі. Окрім того, швидкими кроками поступає розвиток індустрії – текстильної, хімічної, сталевої та інших. Єгипет на загал полишає у нас гарне враження. Греція – вимріяна країна далекої старовини, колиска європейської цивілізації, країна міфів і казок, країна Геракла і Одисея. Греція охоплює поверхню 50,5 тисяч квадратних миль, на якій живе понад 9 мільйонів чоловік. Головне місто – Атени, до якого мандрують туристи з усього світу, щоб побувати на місцях античної історії, біля Акрополя і Пантеону, на арені, де відбувалися перші Олімпійські ігрища. Атени сповнене пам'ятками сивої давнини. Ми оглядаємо палац короля, де сьогодні урядує демократичне правління країни. На варті стоїть грецький вояк в оригінальному костюмі. Перед нами старезні мури Акрополя. Тут діяли грецькі старовинні мудреці, філософи, громадські діячі. Недалеко Пантеон. Тут була агора, площа, на якій громадяни Атен вирішували важливі справи. Бачимо стадіон, на якому відбувалися перші Олімпійські ігрища. Проходить священик, перед яким з повагою розступаються перехожі. Населення Атен дуже ввічливе, вродливе і приязне. Ось молода пара класичної краси в міському парку. Туреччина. Перед нами кожному українцеві відомі береги Туреччини. Колись славетні Візантії, яку штурмували на своїх моноскилях українські князі. Згодом Істамбул, який здобували запорозькі козаки на своїх чайках. Скутара. Пера, Золотий Ріг, величезне місто, розташоване на берегах Босфору, де Азія сходиться з Європою. Туреччина займає простір 301 тисячу
380 квадратних миль. Населення становить 38 мільйонів. Треба відзначити, що Україна бідна, якою вона була завжди, і турецьким робітникам приходиться їхати в далекі краї на сезонові роботи. Зверніть увагу на найбільший міст в світі, який пов'язує Європу з Азією. Туреччина – наш близький сусід, з яким нас пов'язують зв'язки, що тягнулися століттями. Тут едикулі, могутні фортеці карались колись запорожці. Висів на гаку байда вишневецький. Дівчата України продавались в султанські гареми, і попадянка з Бережанщини Лісовська, як славна Роксолана, управляла колись всією Отоманською імперією. Багато сліз і гор'я було в історії українсько-турецьких відносин, але нині все лихо забуто. Ми бачимо приязно усміхнуті обличчя турків і туркинь в Істамбулі. На його барвистих базарах біля мечеті Святої Софії, що була колись християнською святинею, де воркують голуби так, якби прагнули, щоб між Україною і Туреччиною була дружба на все майбуття. Ми бачимо порт Істамбулу, звідки видно, як хвилюється чорне козацьке море. Турецькі вояки, багато старих жінок продають зерно прохожим людям, щоб годувати голубів. Стара жінка, яка ховається від камери, щоб не попасти на фільмову плівку. Щоб заощадити час, люди спускають з високих будинків кошики, і так відбувається купно харчових продуктів. Мужчини, які переносять великий тягар на своїх плечах та розносять цей продукт по крамницях. Відбувається чорний ринок, де тут можна все купити. Їдемо вглиб країни. Ріжуть дерево на будову домів. Перебуваємо в турецькому селі і з подивом стверджуємо, що між побутом, архітектурою і звичаями просто турецького народу багато спільного з нашим побутом. Ті самі хати під стріхами, ті самі керниці і так само носять на коромислах воду дівчатам. Thank you.
шкільна молодь. Господар виїхав орати в поле. Тут бачимо, що оріння землі та сам плуг виглядає так, як на наших рідних землях. Збирання цибулі. Жінки збирають соняшники. Так відбувається чищення насіння соняшників. Господарі збирають кукурудзу. Мисливці повертаються з здобичею птахів до своїх сіл. Минулася імперія султанів, нині Туреччина – переважно хліборобський край, в якому дуже важко лекати рільництво із-за суворої зими та дуже гарячого літа. Відбувається весілля на селі, музики йдуть напереді. Молода серед дружок та родини. Югославія – країна зелених борів і високих гір. Югославія – простором майже 99 тисяч квадратних миль з населенням понад 21,5 мільйонів чоловік. Становить Федерацію Слов'янських Республік. Об'єднує 6 слов'янських народів, з яких не останнє місце займають меншості, зокрема українська, оселена головним чином в провінціях Воєводина та Шумадія. Українська церква, ворота якої прикрашені тризубами і знаходиться в місцевості Інджія, перебуває під опікою отця Стефана Пітки. Там українці мають свої школи, газети, культурні і мистецькі організації, в цілому складаючи біля 100 тисяч населення. Югославські українці – це вихідці з Західної Галичини 18 століття, які затримали свою віру, мову і національні традиції. Отець Пітка показав нам свою пасіку. Ми приємно провели час із його родиною. З ним ми відвідали обійстя українських селян. Господарі гостинно вітають продуцента фільму знаним югославським напитком слівовіцею. Відбувається різання січки старим звичаєм, який наші хлібороби принесли в Югославію з України. Велику радість справили сестри-монахині своєю господаркою. Ми в парафії міста Новий Сад. Парохом тут отець Роман Миз, руський Керестур. Тут розпочалося відродження бачванських українців. Появилися перші книжки і газети. Тут існує музей, школи з навчанням рідної мови, мистецькі гуртки. Нас зустрів і супроводив отець Михайло Макай. Ми були свідками, як вирувало життя на ярмарку, де, як казали його учасники, можна купити все від голки до локомотиви. Thank you.
Українська родина, яка живе біля литовища в Белграді. Ось так ми в Югославії були в любому колі наших земляків. Польща. Літак приземлюється на території відзисканих земель Польщі. Польська Народна Республіка охоплює 120 359 квадратних миль з населенням 34 мільйони 350 тисяч чоловік. Слід відзначити, що серед меншості в Польщі 300 тисяч українців не дуже мають можливості розвитку своєї громадської і культурної діяльності. Ось саме і до них ми прибули. Приглядаємось господарці. Господар везе гній на поле. Жінка розкидає гній з допомогою чоловіків. Відбувається орання. Садят бараболі. Сіяння зерна. Розгар ярмаркового сезону, коли хлібороби на відзисканих землях з'їжджаються на ярмарки, щоб продати плоди своєї праці і набути те, чого їм бракує. Ідуть торги за коней, за свиней, за увесь господарський живий і мертвий інвентар. Тут ми мали нагоду спостерігати цікаві сцени. Як бачимо, українські поселенці на відзисканих землях тяжко працюють, щоб забезпечити свої родини. Продуцент фільму провів чудовий час із своїми земляками, мав нагоду приглянутись їхньому житті та ствердив, що вони не поривають зв'язків із своєю батьківщиною. Англія. Нараховано понад 56 мільйонів жителів, поселених на території
94,5 тисяч квадратних миль. Колишня величезна імперія, володіння якої охоплювало багато територій на всіх континентах. Англія – країна драматичної вікової історії, високої культури, світової літератури і мистецтва. Форма правління Англії – конституційна монархія. Нині пануючою в країні є королева Єлисавета ІІ. Де б автор не перебував, які екзотичні країни він не відвідав, думкою він був численними земляками, розкиданими по всьому світі. Радо зустрічався з ними і старався при кожній нагоді відобразити також індивідуальні і загальні досягнення наших поселенців, які працею і своєю ідейністю доказали свою величезну життєву наснагу, стійкість і відданість одній великій ідеї. Треба відзначити, що після Другої світової війни Великобританія прийняла понад 40 тисяч українців, політичних емігрантів. Вони об'єднані в численних релігійних, політичних, громадських та молодечих організаціях. Розгортають широку суспільну діяльність, утримують українські суботні школи, видають численні газети і книжки, плекають українське вокально-хорове і театральне мистецтво. Найбільше поселенців українського походження реєструється в Лондоні, Болтоні, Менчестері, Бредфорді, Ліверпулі, Ноттінгемі, Олдгемі та інших містах. Між іншим, в Шотландії також проживає чимало українців.
горівниця моя, і ти чи не в очі, горівниця моя. Могутнім помахом крил літак везе нас в Канаду. На поверхні 3 мільйони 851 тисячі 809 квадратних миль проживає понад 23 мільйони мешканців Канади, які серед своїх національностей реєструє українську національність на одну із чільних. В Канаді проживає понад 500 000 українців. Щасливим збігом обставин ми попадаємо саме в розпал святкування 75-річчя поселення українців в Канаді. Величаве свято проходить в Торонті, де тисячі громадян, молоді і всіх, у кого б'ється українське серце, прийшов, щоб відзначити цю знаменну дату 1967 рік. Перший раз в історії ми бачимо двох владик Української греко-православної церкви, архієпископ Михаїл і владику Української католицької церкви Ізидора Борецького в спільному молитовному богослуженні. Після урочистої спільної служби Божої відбулося внесення символів української праці в Канаді. А саме бачимо молодь, яка об'єднана організація ОДУМ вносить колос пшениці, яка символізує хліборобські досягнення в Канаді. Відтак організація пластової молоді вносить індустріальний ключ, що є символом механізації Канади. І литинська молодь виступає, складаючи зброю як символ оборони країни, а сумівська молодь несе ліру як символ мистецтва. Духовенство і громадянські діячі вступають на трибуну, щоб відібрати дефіладу молоді. Бачимо на чолі походу пластову оркестру. В поході пластова молодь. Іде молодь шкільна і різних організацій. Молодь ОДУМу. Замикає дефіладу організація СУМУ. Виступає міністр праці Михайло Старчевський. Виступає танцювальна група МУНО. Виконує українські танці. Прем'єр-міністр Джон Діттенбейкер, великий приятель українців. Чоловічий хор спілки української молоді «Прометей» під керівництвом магістра Василя Кардаша.
З Канади близький переліт до Нью-Йорку, сталого місця побуту продуцента нашого фільму. В Нью-Йорку розпочались саме тепер урочистості з приводу 200-річчя існування З'єднаних держав Америки та 100-річчя перших українських поселенців. Нью-Йорк належить до найбільших міст світу. Число мешканців метрополітального Нью-Йорку перевищує 16 мільйонів. З того числа українців, жителів метрополітального Нью-Йорку, нараховується понад 200 тисяч осіб. Нью-Йорк – це центр світової культури, це найбільший порт Америки, це оселя Організації Об'єднаних Націй, світовий фінансовий центр та осередок транспортних та торговельних операцій між країнами усього світу. Загальновідомі прекрасні музеї та культурні інституції Нью-Йорку. Йонкерс. Українська громада Йонкерсу відзначила святочно акт незалежності і соборності України 22 січня. Майор міста Мартинелі підписує декларацію присутності представників українських організацій. Відділ УКК репрезентує професор Олександр Кулинич. Пан Михайло Бурчак вручає майорові дарунок від української громади. Отець монсеньор доктор Василь Федаш проводить молитву. Сумівська і пластова молодь підносить прапор. На терені Нью-Йорку урочистий комітет відзначення 200-річчя З'єднаних держав Америки та 100-річчя поселення українців в Америці був очолений доктором Іваном Флисом. Проводить молитву доктор-отець Володимир Гавліч, парох Святого Юра в Нью-Йорку. Капітан нью-йоркської поліції Михайло Луців. Він відповідає за порядок урочистості. Промовляє конгресмен Кач. В урочистості бере активну участь також сенатор Баклі. Доктор Володимир Душник в розмові з амбасадором Кеботом Лоджем, великим українським приятелем. Бачимо капелу бандуристів під керівництвом отця Кінцірявого та під опікою інженера Миколи Чорного. Святого Володимира в Нью-Йорку отець протоєрей Володимир Базилевський закінчує молитвою свято.
На чолі походу на білому коні їде перший президент Джордж Вашингтон. Відтак бачимо міс Нью-Йорк. Чоло українських груп веде лейтенант нью-йоркської поліції Генрі Полчі. А ось прекрасний віз «Україна» з капелою бандуристів. Про українське мистецтво та бандуру дає пояснення знана телевізійна актриса в Нью-Йорку Лариса Лисняк. У всенародній українській маніфестації в Нью-Йорку з нагоди 200-річчя американської незалежності і 100-річчя українського поселення великий подив викликали парадні вози окружного комітету відділу Українського народного союзу під проводом Миколи Хоманчука. Писанка створена одним з відділів Союзу Українок. Тисячі глядачів звертали увагу на цей оригінальний твір та висловлювали своє захоплення. Вашингтон. 26 червня 1976 року в столиці З'єднаних Держав Америки відбувся в рамах Українського тижня величавий здвиг американських українців. Оркестра осередку Сума з Чикаго під диригуванням пана Крутяка. Володимир Боровський проводить молитву від об'єднання євангельських товариств Північної Америки. Йосип Лисогір, голова Українського краєвого комітету 200-річчя американської незалежності і 100-річчя українського поселення в Єдинених Штатах Америки. Десятки тисяч земляків прибули до столиці Америки, щоб вклонитися основнику її Америки Джорджові Вашингтону з нагоди 200-річчя самостійності країни і 100-річчя українського поселення в Америці. Одночасно поклонитись вірності нескореній Україні, добиватись правдивого закону Вашингтона і на українській землі. 26 і 27 червня відбувся ряд подій непроминального характеру, які заслужено одержали розголос всі інформаційні мережі американської землі. Величаве зібрання багатолюдних мас народу з участю найчільніших громадян і провідників Української Америки прийшли, щоб віддати поклін Тарасові Шевченкові біля його пам'ятника, поєднані із складенням вінків пшениці від комітету святкувань від об'єднання жінок Очосу. Притому привіт від президента Форда передав міністр торгівлі З'єднаних Держав Америки Еліот Річардсон. Довголітній президент УКК професор Лев Добрянський. Того ж дня відбувся концерт з величавою мистецькою програмою. Хор осередку Сума іменем Павлушкова з Чикаго під диригуванням пані Ференц
Акомпаніамент Марта Гаврилюк. Хор «Прометей» з Філадельфії під мистецьким керівництвом професора Михайла Длябоги. Акомпаніамент «Мазурок». Цвинтарі воїнів Арлінгтон в неділю 27 червня вшановано всіх героїв, що впали за свободу Єдиних Держав Америки. Причому відправлено спільно соборне богослуження з участю єрархів Української Православної Церкви владика митрополит Мстислав та Української Католицької Церкви владика єпископ адміністратор Василь та чисельного духовенства. Вояк приніс вінок. Українські ветерани Богдан Сказкін, Гаррі Полчі та старшина американської армії складають вінок з державним гербом України на могилі невідомого вояка. Ось перед нами виступ великого збірного хору в Коннектикут під орудою інженера Олеся Пришляка. Так, українці в Америці, мешканці багатьох центрів і округ країни, відзначили урочисто з величезним одушевленням 200-річчя існування З'єднаних Держав Америки та своїми високомистецькими виступами викликали небувале захоплення всіх американців. Всім глядачам, які з увагою стежили за нашим фільмом «Доля народів», «Пізнай п'ять континентів», висловлюємо нашу сердечну подяку.